Як позбутися сміття? Хто лише не працює над розв'язанням цього питання? Власну ідею запропонувала й Оксана Чух. Квітникарка із Києва. Вона пропонує перетворювати непотріб на арт-об'єкти. Аби зібрати такий букет, розповідає Оксана Чух, знадобиться кілька годин. На відміну від звичайних квітів, така композиція не перетвориться на сміття за кілька днів, а навіть допоможе трохи зменшити його кількість. Вот эта штука называется флейта, она находится в выхлопной трубе, поэтому здесь вот ноты и эти прекрасные флейты. Вот это все было найдено в гараже у друзей мотоциклистов. Усе почалося з арт-терапії, каже дизайнерка. Кілька років тому вона, студентка-соціолог, захопилася створенням інсталяцій. А згодом з'явилася ідея проєкту «Суспільство споживання». Каже, хотіла показати, що можна перетворити зламані та непотрібні речі, які щодня тоннами поповнюють сміттєві полігони, на витвори мистецтва. В основі букетів лише те, що вже не можна використати за призначенням, наприклад, згорілі лампи чи задавнені ліки. Все, чим пользуються люди, починаючи від кухонних каких-то принадлежностей, заканчивая носками, таблетками, мусорними пакетами, стаканчиками от кофе, яичной шкарлупой. Ідея переробки сміття на арт-об'єкти знайшла сотні поціновувачів у соцмережах. Дизайнерка каже, такий вид творчості доступний кожному, адже матеріал буквально валяється під ногами. Для власних композицій Оксана знаходить його на вулицях, пляжах, дорогах та полях. Найбільша мрія Оксани – вивезти український непотріб за кордон і прикрасити такими букетами світові модні покази. Наталія Савченко, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер.